Чергове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова знову перенесли. Депутати не підтримали закупівлю 60 тролейбусів у кредит. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На судовому засіданні у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, взяв участь прокурор. Але засідання знову перенесли через відсутність одного з підсудних. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Оголошується відкритим судове засідання звинуваченого факту відносно Довженкова Сергія Олександровича Мефьодова Євгена, вчинення кримінальних правопорушень, передбачено частину першу статті 14, частину першу статті 294, частину першу статті 109, частину другу статті 110 Кримінального кодексу України. Одеський прокурор Ігор Пішевят говорить, що неможливо провести сьогоднішнє засідання по суті у зв'язку з відсутністю адвоката Валентина Рибіна і обвинуваченого Євгена Мефьодова. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату. Наскільки мені відомо, також Мефьодов, значить, на сьогоднішній, на даний час виконує обов'язки, які ми були покладені ухвалою суду від 22.08.2019, а саме повідомляє прокурор про своє місце знаходження. На сьогодні у мене був зв'язок з Мефьодовим, він повідомив останнє місце знаходження своє, це по місту Києва. Адвокатка Сергія Довженкова Ольга Балашова та сам Довженков попросили суддю, аби прокурор надав письмове підтвердження, що Мефьодов знаходиться під контролем держави. Мефьодов не по личній. Мефьодов не за особистою ініціативою не завився до суду. Він знаходиться під контролем держави і обмежений в своєму пересуванні саме державними органами. Необхідно надати письмове підтвердження того, що Мефьодов під контролем держави, силових органів для реалізації міжнародних домовленостей. Я вважаю, коли буде визначена наступна дата, ми повинні документально підтвердити його знаходження весь цей час під контролем держави. Також адвокатка просить суддю дати дозвіл виїзду з населеного пункту підсудного, аби той мав змогу тиждень оздоровитися в санаторії. Справа в тому, що мій підзахисний тривалий час знаходився в СІЗО. Це більше 5 років безперервного знаходження. Його здоров'я погіршилось. Після всіх заяв та звернень суд вирішив перенести дату засідання на 8 жовтня. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Нагадаємо, Євген Мефьодов і Сергій Довженков провели в СІЗО 5 років. Спочатку їх судили по справі 2 травня в Одесі, а потім за проросійський автопробіг у Миколаєві. Чоловіки внесли по 153 тисячі гривень застави кожен, після чого їх випустили зі слідчого ізолятора. Підсудні вважають, що вже 5 років звинувачення не може знайти докази їхньої провини щодо вчинених злочинів. Порядок денний на 54-й сесії Миколаївської міськради депутати затвердили після 3 годин обговорень. Зокрема, до нього включили питання щодо підписання договору між комунальним підприємством «Миколаїв Електротранс» і Європейським банком реконструкції і розвитку на виділення кредиту, що передбачає закупівлю нових тролейбусів та оновлення підстанцій підприємства. Про перебіг голосування – далі з сюжету. Йдеться про 20 мільйонів євро. В кредит мали закупити 60 тролейбусів для «Миколаївелектротрансу». Питання включили до порядку денного з другої спроби. Передувала цьому дискусія щодо доцільності кредитування підприємства. Ми купуємо 60 одиниць транспорту для перевезення пасажиропотоку. Потрібно нам це розвивати? Потрібно. Ми нещодавно закупили зелені автобуси на ПАС-Транс. Наскільки я пам'ятаю, в Тернівку має їздити 8 автобусів, їздить 5. Тобто в нас не вистачає водіїв. Зможемо ми забезпечити водіями? Потрібні якісь гарантії. Тролейбуси, які ми сьогодні використовуємо в експлуатації. Тролейбуси, які ми сьогодні використовуємо, дуже старі. 30 і більше років. Їх потрібно ставити на капітальний ремонт. Тролейбуси, які ми отримаємо від ЄБРР, ми отримаємо протягом 3 років. Тобто 15-20 машин буде надходити щороку. Тобто поступово будемо їх підміняти. Я думаю, що протягом 3 років ми всі ці питання відпрацюємо. Пропонували компроміси, зокрема, В'ячеслав Апанасенко. Розбити закупівлю тролейбусів на 4 роки, а половину грошей, які запланували на транспорт, витратити на розвиток зеленої енергетики. Наведу вам приклад. Тернопільська область. Тернопільська область знаходиться на одному з перших місць по Україні. Їх у нас 3, що впроваджують зелену енергетику.
В даному випадку ми говоримо про сонце. Ми – південь України. У нас всі площі вільні. Дахи того ж електротрасу геть порожні стоять. Принаймні, можна зробити економічні розрахунки, встановити станції і протягом 2-3 років збільшити дохід. На це мер Миколаєва Олександр Сінкевич сказав, програма кредитування розрахована не на 4 роки, а на 15. Також додав, що місто втратило 5 мільйонів грантів через те, що депутати не квапляться з прийняттям рішень, та закликав підтримати це питання. Встановлення нових підстанцій дозволить нам економити скільки там відсотків? 30% електроенергії. Нові підстанції, які будуть замінені. Це вам так до того, що буде зроблено. 30% вже за рік почнеться. Не потім через 5, 25, 45. Колеги, прошу вас, будь ласка, не арифметикою, не математикою, хоча б логікою, давайте скористуємося оце питання. Інші міста більш успішні, оті в рейтингах, які у нас там є, вони вже цим користувалися. Депутатка Олена Кисельова спитала, чи є у міста 22 мільйони, аби щороку виплачувати кредит. На це Олександр Сінкевич сказав, що підвищуватимуть вартість проїзду в електротранспорті. Питання кредитування підтримали 27 депутатів. Цих голосів забракло для позитивного рішення. Голосували тричі. За 27, проти 0, утрималось 2, не голосували 2, усього 31, рішення не прийнято. Там є принципова позиція, депутати проти цього проєкту рішення. Після цього депутати перейшли до основного порядку денного, об'єднували земельні питання в пакети та голосували. Наступне засідання відбудеться в понеділок, 9 вересня. Поіменні результати голосування на сайті міськради станом на 17 годину не оприлюднені. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.